Човен-байдак, вік якого сягає 100 років, знайшли на дні Старого Дніпра у Запоріжжі. Завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури Національного заповідника Хортиця Дмитро Кобалія каже, артефакт побачив місцевий житель та передав інформацію про знахідку археологам. Він стояв у берегу, потім він затонув, потім його замило паводком Дніпра, тому що над ним дуже великий шар піску. От зараз, після руйнування Каховської ГЕС, частину корпусу вимила, і я так, наскільки я побачив, правий борт він зруйнований. Зруйнована частина днища, і, можливо, лівий борт він зберігся. Можливо, тобто він зараз знаходиться у шарах піску. Завдовжки човен понад 10 метрів, завширшки близько 4, розповідає Дмитро Кобалія. Нині працівники Національного заповідника його досліджують, а потім законсервують. Таке плоскодонне судно використовувалось для перевезення вантажів. Вони були дуже корисні, тому що у них була невелика осадка у таких суден. Пласке і широке дно, ну тобто така як сковородка, яка на воді не тоне. І такі судна могли з одного боку перевозити дуже велику кількість вантажу, тобто тонажність була велика, а з іншого боку у них була маленька осадка. І це дуже важливо, особливо для річкових умов. Взагалі, я можу сказати, що такі плоскодонні судна – це суто річкове судно.